Зараз до теми боротьби з корупцією. Нещодавно, нагадаю, Національне антикорупційне бюро України отримало нового очільника. Більше про це поговоримо із нашою наступною гостею. Вона вже на зв'язку. Олена Мошенець, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Пані Олена, вас вітаємо. Доброго дня. Пані Олена, дивіться, Центр протидії корупції активно зараз говорить про те, що директор НАБУ майже не має законних важелів впливу на процесуальну діяльність детективів органів. Тобто орган давно сформований, зараз ми вкотре переглядаємо функціонал нового очільника. Поясніть ви ці моменти, на що впливає очільник НАБУ? Законом про Національне антикорупційне бюро України дуже чітко визначено повноваження директора НАБУ. А те, про що ви говорите, мається на увазі, що зі зміною директора НАБУ його функціональність, я маю на увазі самого органу, жодним чином не має зменшуватись. Тобто громадськість виступає за те, щоб той штат, який був сформований, який показав свою ефективність, продовжив працювати і продовжив функціонувати в тому ж, скажімо так, напрямку антикорупційному, який був, в принципі, ми побачили і продемонстрований, особливо в другому півріччі 2022 року, коли показники були досить великі і перевищили навіть річні показники 2020 і 2021 років. А громадськість також говорить про те, що потрібно зберегти інституційну незалежність органу і зробити так, а це буде викликом для нового директора НАБУ, щоб жодним чином жоден орган не мав на нього впливу. Ось це, власне, і мається на увазі. Гаразд, а пані Олено, тоді ви особисто скільки даєте перших днів роботи, там умовні 100 днів, скажімо, як часто буває, для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухається НАБУ, тому що новий очільник був обраний на 7 років? Так, я думаю, що тут варто говорити мінімум про рік. Чому? Тому що ті справи, які розслідуються саме Національним антикорупційним бюро, вони зазвичай досить складні і, скажімо так, дуже в короткі терміни, в 100 днів, до яких ми звикли, якщо це мова йде про посаду чи прем'єр-міністра, чи про звіт президента, да, за перших 100 днів. Ну, досить складно, скажімо так, за 100 днів продемонструвати такий вагомий результат. Я маю на увазі усі необхідні процесуальні дії, усі, і, наприклад, передати справу до суду. Але це можливо. Якщо це станеться в перші 100 днів, ну, я буду лише, я і наш комітет, ми будемо лише аплодувати. Але таким більш серйозним періодом, за який буде видно, наскільки ефективно працює, я би вважала вже перший рік, тому що тут уже буде більш зрозуміліше. І якщо результати будуть, як мінімум, не гірші за 2022 рік, я думаю, що ми зможемо говорити про те, що новий очільник НАБУ, ну, скажімо так, покладені на нього завдання, виправдав. Пані Олена, дякуємо. Олена Мошенець, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, була з нами на зв'язку.